Привіт, мене звати Тетяна і я професійний лосось. Буду вам сьогодні розказувати про тестування в'язальних описів, тому що останні 1,5 місяці ця тема мені дещо наболіла, і я вирішила зібрати свої думки в одне відео. У березні та квітні я займалася 2 тестуваннями. Було тестування від дизайнерки, яку я дуже поважаю. Я подала заявку і йшов час, пару днів пройшло. Я не знала, чи мене візьмуть, тому що було багато бажаючих. І тут раптом в інстаграмі я побачила сторіс ще одного дизайнера. І мені захотілося доєднатися до того тестування. Я подала ще одну заявку, і по факту мене прийняли на 2 тестування. Добре, у мене є багато часу. Один светр потребував в районі 6 тижнів, здається. Інший трошки більше місяця. І я подумала, що я встигну, все добре. Це був початок березня, але почалася весна. З'явилися додаткові обов'язки, з'явились проблеми, з'явилися хвороби, з'явилося якось все на купу, багато всього непередбачуваного. І я почала стресувати через ці терміни, тому що були дні, коли я не могла взагалі займатися в'язанням. В результаті я отримала менше задоволення, ніж могла би. Я отримала стрес, я в'язала не тому, що мені хотілося, а я в'язала через силу. І я відклала свої творчі процеси, цікаві процеси, я їх поставила на паузу. У мене був такий трошки напряжний в'язальний період, я не перегоріла, я вклалася, все розв'язалося, всі проблеми вирішилися в кращу сторону для мене. Тут немає ніякого докору до самих дизайнерів, проблема була на моїй стороні. Тому я вирішила підсумувати свої думки стосовно такого явища, як тестування в'язальних виробів, розказати вам про свій особистий досвід та про тестування загалом. Як туди потрапити, як виглядає цей процес, про плюси та мінуси і що можна отримати в результаті. І чи взагалі це все вартує вашого часу. Я собі порахувала, що я брала участь у 15 тестуваннях у 6 дизайнерів, якщо я нічого не забула. Це були в основному плечові вироби, але були ще 2 спідниці і була шапка. Один проєкт не був закінчений, у дизайнера сталися життєві обставини, опис так і не вийшов, але в мене є светр зв'язаний в рамках тестування і він дуже класний. На жаль, я не можу його опублікувати. Проте, я думаю, дизайнерка не проти була би, тому що вона нормальна людина, скажімо так. Мені завжди було цікаво порівнювати себе з іншими, це не тільки стосується в'язання, тому тестування стало для мене таким от викликом самій собі, порівняти себе з іншими в'язальницями, чи я зможу рівнятися взагалі з ними. Чи можу я репрезентувати свою роботу, чи можу я виконати цю роботу, зробити щось корисне і так далі. Зараз я розумію, що ніякого насправді змагання нема. Ми всі люди з своїми проблемами, зі своїм життям. Але в мене ще залишився цей азарт, мене можна взяти на слабо. І деколи я кидалася в тестування проєктів, які би я ніколи би не взялася в'язати самотужки. Мені здається, що мені не вистачає свідомості, чи потрібен мені цей проєкт, чи є в мене достатньо часу на нього, щоб без метушні закінчити. Я сама собі придумую проблеми, щоб відволіктися від гнітючих і глобальних речей. Коротко про те, що робить тестер. Тестування – це не просто зв'язати новеньку річ раніше за всіх. Все починається з того, що дизайнер придумує модель, він малює ескізи, він робить зразки, він продумує, які в'язальні техніки використати для того, щоб досягнути бажаного результату. Робить багато розрахунків, підбирає пряжу і ідеальну щільність. І потім уже починає в'язати свій перший виріб. Паралельно з цим або після цього він пише опис, робить градацію розрахунків для різних розмірів, робить вигляд опису максимально зрозумілим, щоб він був зрозумілий навіть недосвідченим в'язальницям. Деякі дизайнери ще передають опис технічним редакторам, які перевіряють розрахунки, виправляють терміни, зводять опис до загальноприйнятої структури описів для в'язання.
Але навіть після цієї вичітки опис залишається сирим, тому що дизайнер не може зв'язати 100 виробів з різних видів пряжі для багатьох розмірів і перевірити, чи дійсно всі інструкції є максимально зрозумілими. Дизайнер не може перевірити, як ці вироби будуть сидіти на живих людських фігурах і як вони будуть функціонувати в живому житті. Тому на цьому етапі виникає потреба у тестерах. Набираються закриті групи тестерів, які працюють по чорновому опису. При цьому вони мають перечитати його від А до Я і виконати точно ті інструкції, які вказані в описі. Якщо дизайнер, звісно, наполягає на цьому, тому що деякі дизайнери дозволяють робити модифікації, проте про це треба повідомити і розказати, що саме ти змінив. Тобто тестери перевіряють, чи зрозуміло написано, чи правильно вказані цифри, чи правильно були зроблені розрахунки для того розміра, який вони тестують. Чи готовий виріб сідає так, як має бути, чи є гарна посадка по плечах, чи нормальна висота кокетки, ширина рукава та інші моменти. Мають визначити, скільки пряжі пішло на в'язаний виріб. І знайти всі потенційні місця, які можуть викликати проблеми у недосвідчених в'язальниць. Тобто тестер сам він не вдосконалює опис, він уважно йде по крокам і знаходить місця, які, на його думку, потребують виправлення або ж викликають питання. Після цього він звертається до дизайнера і уточнює всі такі моменти. Звісно ж, останнє слово і рішення за дизайнером. В кінці тестування він збирає відгуки від всіх тестерів і на основі цих вже відгуків він відшліфовує опис до фінального варіанту і виправляє всі помилки, якщо вони були. У кожного тестування є дедлайн, дата, до якої треба закінчити роботу і надіслати відгук. У кожного дизайнера свій темп, хтось дає доволі просторий термін, а комусь треба якомога швидше готовий результат. Зручно, коли тестування розбивається на декілька етапів і термінів. Наприклад, показати готовий зразок, закінчити горловину, закінчити кокетку, закінчити тіло, закінчити рукави. Так, процес тестування стає більш контрольованим, і ці етапи стають орієнтирами у загальному процесі. Більшість дизайнерів не штрафують, якщо тестувальник не вклався у термін через поважні причини, тому що ми всі люди і в нас стається життя. Проте дизайнера треба зарання попередити, щоб його потім не підвести. Особливо болісно це для дизайнерів, які набирають невеликі групи, і ви тестували якийсь рідкісний розмір, тоді, можливо, навіть у них не буде готових даних для цього розміра. Але всі ми люди, ми це розуміємо, і практично всі дизайнери, з якими я працювала, вони розуміли це. Якщо ви відчуваєте, що у вас замало часу, або є ризик, що ви не встигнете, не беріться взагалі за це тестування, так не буде стресу ні для вас, ні для дизайнера. Обов'язковим моментом у тестуванні є готові фотографії виробу, і ви маєте бути готовою до того, що дизайнер їх опублікує. Про фотографії я розкажу трошки пізніше. Також більшість дизайнерів очікує від тестерів фінального фідбеку. Зазвичай це перелік технічних питань, таких як щільність фінальна, ширина готового виробу, вага виробу. Це дуже важливо, це допомагає дизайнеру визначити витрату пряжі для конкретного розміра, а також інші зауваження та побажання щодо опису. Де знайти тести і як на них потрапити? Перш за все, слідкуйте за вашими улюбленими дизайнерами, підпишіться на їхні інстаграм-сторінки, на їхні телеграм-канали, якщо в них є, і слідкуйте за їхніми публікаціями. Я дуже рекомендую придивитися до дизайнера як до людини, тому що вам потім з ним доведеться працювати як з босом. Якщо їхня поведінка, реакції та ставлення до інших людей вас насторожують, то краще прислухайтеся до своєї інтуїції. З мого досвіду, заявку на тестування можна подати в інстаграмі в коментарях, також можна подати її в телеграм-каналі, або перейти за посиланням, яке опублікував дизайнер, і заповнити Google форму з основними питаннями.
Зазвичай при наборі на тестування дизайнер хоче знати розмір, який ви плануєте в'язати, пряжу, яку ви плануєте використовувати, інші моменти, зокрема посилання на ваш в'язальний профіль – це дуже важливо. Зазвичай тестові групи у дизайнерів набираються дуже швидко, особливо у великих дизайнерів. Тому, як тільки ви побачили заклик до тестування, дайте собі пару годин добре подумати, можливо, день, і подавайте заявку, якщо ви відчуваєте, що обставини складаються і що ви відповідаєте вимогам дизайнера. У різних дизайнерів різні вимоги, але одною з основних вимог є наявність в'язального профілю, де ви публікуєте фотографії своїх готових виробів. Добре в'язати – це одне, але вашої роботи ніби і не існує, якщо ви не вмієте її показати і прорекламувати. Це стосується, на жаль, не лише в'язання. Тому якщо дизайнер вас ще не знає, то він буде вас зустрічати по одежці, як то кажуть. Йому треба зайти на вашу сторінку і подивитись на фотографії. Зазвичай це має бути саме в'язальний профіль, без інших життєвих фотографій, проте у різних дизайнерів по-різному, різні критерії, тому навіть якщо вас і не обрали, це не значить, що ви погана майстриня, і це не значить, що у вас якась не така інстаграм-сторінка. Деякі дизайнери навіть відкрито не говорять про те, які в них критерії. Ну і ще як публічний в'язальний профіль можна використовувати сторінку на Ravelry. Багато зарубіжних дизайнерів заходять на ці сторінки і оцінюють роботу. Там є вбудовані калькулятори для розрахунку витрат пряжі, там є великі бази даних з пряжею. Загалом цей ресурс є дуже корисним для в'язальниць. Якими є вимоги до тестерів? Це технічні навички, це знання математики, це необхідні інструменти, публічна в'язальна сторінка і відповідальність. Саме головне – в'язати без рядності, зберігаючи стабільну щільність. Щільність при поворотному в'язанні має збігатися з щільністю при в'язанні по колу, якщо в описі використовується і те, і інше. Ви маєте знати базові техніки в'язання і розуміти етапи обробки в'язаного виробу, набір і закриття петель, укорочені ряди, додавання і скорочення петель, блокування, ховання кінчиків і так далі. Не беріться за проєкти, де дуже багато нових для вас технік. Ви можете навчитися в процесі одній чи двом технікам, але якщо на вас навалиться багато нової інформації, ви можете не впоратися з задачею, і це буде недобре ні для вас, ні для дизайнера. З іншої сторони, якщо ви відчуваєте силу в собі, то ви можете навчитися. Тому що у в'язанні дуже багато цікавих технік і завжди щось знайдеться, чого ви не знаєте. Також ви маєте вміти читати і працювати з технічними в'язальними описами. Це значить, що у вас вже має бути досвід роботи з ними. Ви маєте знати арифметику, базові знання алгебри і геометрії, середньої школи, тому що в'язання – це передусім розрахунки, це цифри, це виміри, багато різних цифр і вимірів. Звісно ж, у вас мають бути всі необхідні в'язальні інструменти, і також у вас має бути сантиметрова стрічка, голка і ваги. Це дуже важливо мати ваги, тому що практично всі дизайнери хочуть знати вагу вашого виробу. Щоб визначити витрати пряжі, я використовую кухонні ваги, вони мене цілком задовольняють. Дуже важливо бути відповідальною. У дизайнера є вимоги і умови, і цього треба дотримуватися. Ви маєте чітко планувати свій час, щоб вкластися в дедлайн, і якщо у вас є сумніви, то краще не братися за тест. І важливо не займатися свавіллям, ви в'яжете точно по опису, не змінюючи і не вдосконалюючи його, хіба що дизайнер дозволив робити модифікації, про що я вже казала раніше. Якщо ви бачите помилку або якісь неточності, не мовчіть, говоріть про це, перепитуйте, тому що дизайнер не хоче вашої мовчазної згоди. Зазвичай дизайнеру потрібен фідбек і конструктивна критика, тому що мета тестування – це корекція опису. Ну, буває таке, що дизайнер болісно реагує на критику. Бувають різні ситуації, але я не буду тут ставити діагнози. Я би оминала таких дизайнерів, тому що з ними важко працювати. Ну, з іншої сторони, я тут не суддя.
Ще один важливий нюанс. Ви маєте з'ясувати, чи дизайнер хоче, щоб ви публікували свій процес, особливо готову роботу, тому що дехто хоче тримати проєкт в секреті, поки він не вийде у світ. А хтось не проти того, щоб ви десь на своїй сторінці покажете свою роботу. Тому краще з'ясувати цей момент і не робити неприємних сюрпризів дизайнеру. Ну і я повертаюся до сторінки в Instagram. Зазвичай це саме Instagram, тому що платформа створена для публікації фотографій. І це перше, на що дивляться дизайнери. Багато дизайнерів хочуть саме в'язальний профіль без інших фотографій. Сторінка в Instagram не просить їсти, там не треба кожен день постити сторіс, просто публікуйте там якісні фотографії своїх виробів. Це був один з найскладніших для мене моментів, тому що фотографувати, а особливо фотографуватися я ненавиджу. Я мала вивчити якісь пози, тому що весь час не знаєш, куди діти свої руки і стаєш в таку міленіальську позу, типу рука в бік. Я не кажу, що це погана поза, просто якось треба це все урізноманітнювати. Я так про себе думаю. Багатьом дизайнерам взагалі немає діла до того, в яких позах ви фотографуєтеся. Головне, щоб був нормально показаний ваш виріб. Я би від себе порадила спостерігати за іншими дівчатами, які публікують свої роботи, вчитися в них, як вони позують. Я ще підписана на декількох блогерів, які розказують про секрети позування. По-перше, дуже важливо мати хороше освітлення на фотографіях. Це бажано денне освітлення. Я купила собі лампу, тому що не завжди можна вийти на вулицю. Плюс цієї лампи є те, що в неї є штатив, і я можу закріпити телефон, поставити режим фотографування із інтервалом в декілька секунд і крутитися перед камерою. При цьому я нікого не експлуатую, я не заставляю себе фотографувати. Я не знаю, хто би то взагалі витримав. І треба привести себе в порядок перед зйомкою, і деколи почуваєшся як руїна, і виглядаєш як руїна, а треба якось себе привести в порядок. І ще обробка фото. Я підсіла на обробку фото. Це не обов'язково насправді, але знову ж таки, дівчата, з якими я приймала участь на тестуванні, вони дуже круто обробляли фото, і я не хотіла відставати від них, тому я поцікавилася цією темою. Я не вважаю себе великим профі, я зазвичай використовую якийсь автоматичний режим, проте підкоригувати кольори чи там приховати пори на обличчі, я це роблю практично весь час. Пам'ятайте про те, що дизайнери обирають вас не за те, яка ви гарна, чи не те, наскільки професійні фотографії ви робите. Не завжди так буває, деколи так буває насправді, я підозрюю. Можливо, і не треба так дуже заморачуватися із фотографіями. Просто зробіть нормальні людські фотографії при хорошому освітленні, з хороших ракурсів, і цього буде достатньо. Зараз я буду говорити про плюси тестування і що можна отримати за тестування. По-перше, у більшості випадків ти отримуєш чистовий фінальний варіант опису, з яким ти працювала. Проте я хочу сказати, що не всі дизайнери дарують тобі чистовий варіант опису. Вони вважають, що так званого піару на їхніх сторінках достатньо, тому на цей момент не завжди можна розраховувати. А є щедрі дизайнери, які дарують вам ще додатковий опис, тобто ви по факту отримуєте два описи, той, який тестували, і ще один, який ви вибираєте, і дизайнер вам його надсилає або дає промокод, за яким ви можете отримати його безкоштовно. Друге, дизайнер публікує ваші фотографії на своїй сторінці, при цьому він вказує посилання на вашу сторінку. Ви отримуєте кредит, так би мовити, і ви маєте бути готові до того, що ці фотографії можуть розлетітися по інтернету, потрапити в Pinterest і так далі. Для мене це незручний момент, я не люблю публічність, проте до цього треба бути готовим. За рахунок цього ви можете отримати підписників. Не думаю, що там буде велика навала підписників, проте ви можете набрати певну стартову аудиторію з допомогою реклами, так би мовити, в профілі дизайнера. Третє – це знайомства. Ви знайомитеся із дизайнером, із іншими майстрами, які беруть участь у тестуванні. Це може бути як допоміжним стартом для вас, якщо ви плануєте бути публічним в'язальщиком. Ви можете робити колаборації з цими людьми, або ж це можуть просто бути товариші по хобі.
Четверте, один із найважливіших для мене моментів – ви прокачуєте свої технічні навички. Стаєте більш уважними, критичними, серйозніше ставитеся до розрахунків, до щільності та інших вимірів. Ви не просто в'яжете за описом, ви аналізуєте, чому написано так, а не інакше. Вчитеся вже бачите структуру, ви розумієте внутрішню кухню дизайнерства. Це корисно, особливо якщо ви плануєте в майбутньому самі створювати свої описи. Також можна отримати промокод на знижку в магазині пряжі, з яким співпрацює дизайнер. Бувають і грошові винагороди, але це точно не у нас, не в Україні. Мабуть, в дуже-дуже знаменитих дизайнерів. В них відбувається закрите тестування, на яке вони беруть перевірених майстринь, можливо, навіть найманих працівників. Ще один момент – мотивація закінчувати проєкти. От в тебе є дедлайн, і ти маєш закінчити до цього дедлайну, інакше це недобре буде, якщо ти не закінчиш. Є ще приємний момент, ти відчуваєш себе частиною творчого процесу, ти робиш свій вклад в створення чогось нового і цікавого, допомагаєш вдосконалити опис, який вийде у світ і який, можливо, придбають сотні людей. Але найважливіше – отримувати задоволення від самого процесу, бо тестування не оплачується як нормальна робота, в цій сфері не крутяться великі гроші. Якщо ви не отримуєте задоволення від самого процесу, то ви просто в мінусі. Ну і те, про що говорять менше, про мінуси тестування. Такий собі не зовсім мінус, але моє зауваження. У зарубіжному світі, зокрема в англійських описах, є чітка структура описів. Термінологія узгоджена, позначення узгоджені. Відмінності між стилями дизайнерів мінімальні. Ти відкриваєш опис і ти його відразу розумієш, тому що це стандарт. В українському світі в'язальному немає єдиного стандарту, тому що тут немає техредакторів, яких деколи наймають зарубіжні дизайнери. Тут в кожного дизайнера є своя термінологія, свої позначення, якийсь свій такий особливий стиль викладення інформації. Тому перед початком роботи, якщо ви раніше не працювали з тим дизайнером, вам треба призвичаїтися з його стилем. Це не те, що мінус, але це таке когнітивне навантаження, яке трошки займе у вас час. І вам треба перебороти оце відчуття незвичності, щоб оце відчуття незвичності стало відчуттям звичності. Стосовно пряжі. Сам опис, який ви тестуєте, він чорновий. Дизайнер, він ще не знає, скільки пряжі піде на ваш розмір, тому ви маєте запастися пряжею так, щоб у вас було трошки більше. Знову ж таки, ви будете в'язати, і вам може знадобитися розпустити те, що ви в'яжете, і не один раз. Тому краще брати таку пряжу, яка пробачає розпуски, бо інакше ви її зіпсуєте. Ну і моя проблема в тому, що от в мене великі запаси пряжі, і я думаю, добре, я використаю щось із своїх запасів. Деколи виявляється, що дизайнер хоче якусь особливу текстуру пухнасту, якої в мене немає. Чи в мене ніяк не виходить отримати щільність, яка потрібна з тої пряжі, яка в мене є. Чи, можливо, там якесь кольорове поєднання мені хочеться, або задумав дизайнер, яке я не можу скласти зі своїх запасів. Тому мені доводиться докуповувати пряжу. Ну, знаєте, це не зовсім хороший момент, тому що я за те, щоб використовувати запаси. По-хорошому це не зовсім доцільно, але трапляється. Ще одне болюче місце – щільність і зразки. Якщо це не смарт-опис, як у Натки в'яже, то, скоріше за все, вам треба потрапити в щільність. Не скоріше за все. Вам треба потрапити в щільність. Коли я в'яжу для себе, я можу забити на неточності, взяти не зовсім той розмір, який би мені рекомендувався, я можу дозволити собі похибку. Коли я тестую, я маю максимально наблизитися до щільності, а для цього треба в'язати зразки. Різні зразки на різних спицях, з різної пряжі, пробувати різні підмоти, деколи це багато зразків, і на це йдуть дні, і це дуже нецікаво. Проте цей момент треба зробити і показати зразок дизайнеру зазвичай. Ну, це такий дуже повільний старт, це необхідне зло, і це мінус для мене. Стрес від дедлайнів. У багатьох дизайнерів демократичні терміни, проте є дизайнери з дуже
строгими і чіткими термінами, тому краще братися за тестування, коли ви знаєте, що у вас достатньо часу, інакше ви будете під тиском. Високі вимоги деяких дизайнерів. Як на мене, в таких ситуаціях ти віддаєш більше, ніж отримуєш. Дехто хоче, щоб у вас вже була велика кількість підписників, в порядку декількох тисяч, мабуть, і щоб ви робили професійні фотографії. Це вже нерівноцінний обмін, я так вважаю, тому що ви витрачаєте до того всього ще й свій час, і дизайнер користується іншими вашими ресурсами. З однієї сторони, високі вимоги – це право дизайнерів, тому що якщо є попит, вони можуть підняти планку, а з іншої сторони, я вважаю, що дизайнер хоче від вас забагато. Бувають погано організовані тести. Зі мною такого не траплялося, але теоретично уявіть собі ситуацію, коли дизайнер не відповідає на ваші питання, сам опис погано вичитаний, містить багато помилок, і ніхто не координує процес. Моральний аспект. По факту, це безкоштовна праця. Ви допомагаєте заробляти гроші комусь іншому. Ви отримуєте винагороду, проте вона не пропорційна часу, який ви витратили на опис. Тому ви маєте отримувати задоволення. Для кого це взагалі не підійде? Якщо ви творча людина і вас пригнічують рамки і вимоги, якщо ви не хочете слідувати інструкції від А до Я, ви хочете вносити щось своє, ви надаєте перевагу креативним процесам, а надмірна аналітика і технічна нагрузка вам не по душі, і замість того, щоб робити щось своє, ви витрачаєте час на те, щоб покращити чужу працю. Тестування можна використовувати для розкрутки сторінки, але знову ж таки ви жертвуєте своєю свободою і креативом заради підписників. Це ваш час і ваші ресурси. А тепер давайте це все підсумуємо, чи взагалі варто вв'язуватися в тестування. Відповідь неоднозначна, це все залежить від обставин. Тестуванням варто займатися тоді, коли вам дійсно подобається конкретний виріб, і ви хочете допомогти дизайнеру вдосконалити його і отримати в результаті безкоштовний опис. Варто, якщо ви хочете прокачати свої технічні навички і в майбутньому самі писати в'язальні описи. І якщо вам треба набрати початкову аудиторію або трошки розкрутити свою в'язальну сторінку. І ви маєте достатньо вільного часу. Тестуванням займатися не варто, якщо ви в'яжете для душі і будь-які обмеження і тиск вас пригнічують. Ви творча людина, яка не любить обмеження. У вас мало вільного часу на в'язання зразків, перев'язування, фідбеки та інші моменти, яких вимагає деколи в'язання. І якщо ви очікуєте грошей чи серйозного піару, то ні, в тестуванні його немає, краще на це не розраховувати. Тому я роблю для себе висновок не кидатися на всі тести підряд, а сісти і подумати, чи дійсно мені потрібен цей виріб, чи хочу я його тестувати, можливо, краще придбати уже готовий опис і не морочитися з цим. Чи є в мене достатньо вільного часу, пряжа та інші ресурси для тестування? І чи немає у мене тривожних дзвіночків стосовно самого дизайнера? Чи зможу я з ним співпрацювати як з людиною? Такі справи. Розкажіть, чи тестували ви? Що було для вас найбільшим плюсом і що було мінусом? Чи стикалися ви з токсичними дизайнерами? Чи може навпаки, можете порадити когось, з ким працювати одне задоволення? Розкажіть про свій досвід і дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Буду з вами прощатися, піду собі щось пов'яжу, замість того, щоб знімати відео. Бувайте!